Друзі, вітаю! Хочу вам показати дуже класні лакові чобітки від бренду Clibee. На нашому сайті є у двох кольорах, ось такі рожеві, а також чорні. Зверху йде якісний штучний лак, маємо декоративні елементи, міцна підошва, моделька завищена, підходить для холодної осені та зими. Шнурівочку і для зручності замочок з внутрішньої сторони. Всередині йде ось таке штучне хутро, м'ягесеньке, приємне, і за рахунок цього моделька буде дуже теплесенька та практичною. Дуже вони класно виглядають, придбати можна на нашому сайті ilovemommy.com.ua.